Міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова наголосила, державних вкладень у медицину не вистачає ніде, навіть у багатих європейських країнах. Не вистачає і в нас. Виділено тільки 3,5% ВВП нашого бідного бюджету. Якщо сьогодні не почати удосконалення кадрової політики забезпечення галузі охорони здоров'я, то ми не зможемо зупинити руйнівні процеси в охороні здоров'я і не зможемо надалі запропонувати громадянам доступну, якісну, ефективну медичну допомогу. Велика увага надається первинній медико-санітарній допомозі, адже 80% захворювань в усьому світі виліковує простий дільничний. Тут держава планує створити медикам належні умови праці і підняти зарплату. Реформування швидкої, що машина доїхала на виклик за 10 хвилин у місті і за 20 у селі, держава планує зробити гарні дороги і купити авто. І створення перинатальних центрів, адже здоров'я матері і дитини – то майбутнє держави. Держава оцінюється по рівню надання медичної допомоги дітям і вагітним жінкам. Тобто показник малюкової смертності, дитячої смертності і материнських втрат – це інтегральний показник соціально-економічного розвитку держави. Тому пріоритет президент, виділивши в реформі охорони здоров'я саме цій ланці, говорить сам за себе. 9 перинатальних центрів різних рівнів в Україні відкрито, ще черга 18. Це другий рівень, третій рівень надання медичної допомоги. І є четвертий рівень – це місто Київ, Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, який надає найвищий рівень допомоги. Пані міністр відповіла на всі, навіть дуже гострі запитання журналістів. Зустрічі лишилися задоволені обидві сторони.